Эти компьютеры очень старые, у меня телефон лучше параметров, чем этот компьютер. Иногда он зависает, просто там что-то делаешь, закрываешь программу, она закрывается через секунд 5. Сергій не єдиний, хто нарікає на старенькі комп'ютери в класі інформатики. Діти зізнаються, техніка застаріла, часом і геть не працює. А вчителька розповідає, нічого дивного, адже комп'ютерам більше 10 років. Комп'ютерна техніка повинна обновлюватися кожні 4 роки. Я думаю, що це у нас вже комп'ютери-пенсіонери. І працювати з ними дуже важко, особливо в старшій школі, де ми проходимо зараз по новій програмі, вивчаємо веб-дизайн, вивчаємо такі новітні технології. Однак чекати, поки клас забезпечить новою технікою, діти не стали. Вирішили на комп'ютери заробити самотужки, тож з допомогою батьків у школі організували ярмарок. З творогом, оранжі, з яблуками, солоники. Некоторые поделки ручные, и мамочки наши дорогие сделали, не знаю, компотный. Стол был полный, один и второй. Все поразносили. Домашня випічка, напої, вироби хендмейд – все це діти підготували з допомогою батьків. І буквально за годину торгівлі розпродали смаколики, а у спортзалі влаштували елітні торги. Свої вироби чи то предмети вжитку діти продали з допомогою аукціону. Так, перший лот – це класична ваза, яка впишеться в будь-який інтер'єр. Начальная ставка на данный лот 100 гривен. Может, у кого-то есть желание? Кто больше? Давайте, начинаем. Что тут? Вази, скатертини, пасхальні атрибути, картини, поволі пустів і стіл аукціону. Олександр вперше в житті спеціально для заходу зробив ляльку-мотанку. У мене в руках лялька-мотанка. Ми з мамою її дуже довго робили, але я вважаю, що вона допоможе якось брати гроші. Це дуже ефективний спосіб щось зробити для школи, якийсь вклад свій внести. Діти закликали активніше приєднуватися до торгів, а батьки не скупились заради здійснення дитячої мрії. Мала картину за 300 гривень. Картина весела, літня, і я її планую залишити в школі. А оскільки мистецтво, воно не має якби ціни, і з кожним днем воно, я думаю, більше стоїть, як 1000 гривень, то я вирішив зробити це не покупка і це не розтрата, як я тут чув, це просто вклад. Директор школи каже, пишається учнями, адже вони з великим серцем прагнуть робити добро. Додає, це вже не перший аукціон, який діти проводять у школі. Перший рік це пройшов у нас 14-15 рік, коли ми збирали гроші на військо наше українське і на тих дітей-переселенців, які в нашій школі до 50 дітей тоді були. Ми збирали гроші на майданчик з воркауту, для того, щоб наші діти мали чим займатися на шкільному подвір'ї. А два наступних роки ми збирали гроші «Барбос-СОС». Варто сподіватися, що і цього разу дітям вдасться втілити свою мрію в життя, і вже незабаром в класі з'явиться, бодай, один новенький комп'ютер.